Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Як бачите, ми продовжуємо працювати для вас наживо і маємо знову ж таки чергову порцію цікавої та актуальної інформації. Заходячи у мережу Facebook, мене, знаєте, надихнула на цей ефір одна фраза людини, яка у цій студії, ви зараз її побачите. Якщо тобі вже, знаєте, геть здається, що погано, і ти десь виснажився, то потрібно зібратися і поїхати на Донбас, побачити іншу реальність, ну і зрештою завести черговий гуманітарний вантаж. Про цей вантаж і не тільки, і про те, хто допомагав його організувати і зібрати, і про ту реальність, яка на Донбасі. Про те, хто сьогодні долучається з усіх куточків Європи, аби усе це довести туди, де вкрай потрібно, у цій студії. З Григорієм Недопадом, він голова Волинської обласної ради. Мої вітання вам, пане Григорію. І Олександр Колаков, він радник голови обласної ради з гуманітарних питань. Мої вітання вам, пане Олександр. Вітання. Ви знаєте, найперше, от запитаю пан Олександр до вас, не дарма сказала, це ваша фраза у Фейсбуці. Ви їздили на Донбас, і буквально от сьогодні маємо на календарі 14 червня. 12 червня пост був ще про Донбас. Яка реальність там насправді, які емоції, знаєте, змінюють от погляд на те, що ми маємо сьогодні тут на Волині? Слава Богу, от, знаєте, мирно в нас тут поки що. Поділіться. Дякую за запрошення, дякую за ту величезну роботу, яку роблять і всі наші волинські журналісти, і загалом національні мас-медіа. Адже ця робота є не менш важливою, ніж захист України зі зброєю в руках. Тому що саме перемоги на інформаційному фронті нам потрібні першочергово. І для початку я хотів би звернутися до всіх наших телеглядачів і до користувачів мережі інтернет, які подивляться цей ефір. Ми з вами частково повертаємося до мирного та спокійного життя. Відвідуємо розважальні заклади, зустрічаємося на каву, святкуємо. А на Донбасі щодня гинуть люди. Я нікого не засуджую. Але ми жодним чином не повинні забувати тих, кому ми повинні завдячувати цьому спокою. Мені надовго запам'яталися слова Дмитра Валерійовича Лубінця про те, що коли горить один з поверхів будинку, не може хтось на сьомому поверсі розмірковувати, чи бігти, чи залишатися, на п'ятому просто сидіти і чекати, коли це все закінчиться, і на третьому спокійно пити каву і вдавати, ніби нічого не сталося. Мешканці Донбасу активно захищають свій регіон і нашу державу зі зброєю в руках. Так само, як і величезна кількість хлопців, які щодня масово відправляють на війну. Ми повинні не повторювати історію 2014 року. Я вас прошу, не опускайте рук, продовжуйте допомагати армії. Адже перемогу в цій важкій війні ми здобудемо лише разом. Пане Олександре, ви знаєте, я впевнена, що ці слова, вони дійдуть і на нашому ютуб-каналі цей ефір обов'язково подивляться люди. Наскільки важливо ось цей заклик, який сьогодні прозвучав наживо в нашому ефірі, я нагадую, що ми працюємо для вас наживо, аби ви знали більше. Наскільки цей от заклик допомагати сьогодні актуальним, і от ви, я знаю, везли черговий гуманітарний вантаж туди. Так, ми з колегами за дорученням голови Волинської обласної ради в співпраці і консолідації з різними благодійними фондами вже неодноразово їздили різними регіонами України. Були і на Кіровоградщині, і на Кривбасі, коли туди часто прилітало. Неодноразово відвідували розбомблені місця Київщини. Але Донбас, знаєте, це таке особливе місце. Війна там триває з 2014 року. І коли ти потрапляєш на Донбас, то опиняєшся ніби в такому іншому вимірі трохи. Туди-сюди гудять військові літаки, десь чути постріли, вибухи. Переважно бачиш кругом себе військових, цивільні автівки практично відсутні. Виїжджали безпосередньо з колегами на позиції, відвідували чимало медзакладів. В рамках нашого крайнього візиту Дмитро Лубінець, голова Комітету Верховної Ради України з прав людини та реінтеграції окупованих територій, та український волонтер Роман Лещенко, вони здебільшого розвозили нашим військовим тепловізори, дрони, а моєю такою спеціалізацією вже була медична частина. От ви знаєте, далі про медичну частину і про вкрай необхідні речі, які поїхали туди саме з Волині, от саме на Донбас,
з Волині. І ось, ви знаєте, я думаю, що спасуть не одній людині життя, і саме зупинку серця. Про це будемо говорити далі. Пане Григорію, Волинська обласна рада в чолі з вами і ваш кабінет став свого роду таким, знаєте, волонтерським центром, в якому ну дуже багато маршрутів довелося вирішувати логістично, як доправити той чи інший вантаж. От зараз про останнє, ось про дефібрилятори і про те, наскільки вони вкрай необхідні, хто їх надав Волині, щоб доправити на Донбас. От зараз про це. Ну, зрештою, як казав пан Олександр, дійсно ті дефібрилятори, які були зафільмовані, скажімо, в мене в кабінеті, це теж не за кошти обласної ради, це знову ж таки за кошти наших іноземних партнерів. Це з Будапешта нам надали меценати, зрештою, цих три апарати, які дійсно будуть рятувати життя на передовій. І на превеликий жаль, напевно, що вони, хоч може не зовсім нові, але в робочому стані. І там вони замінюють на нові. А наші не всі швидкі допомоги, які на передовій, мають в собі в себе в складі, скажімо, з цих апаратів такі апарати. Тому, коли пан Олександр зателефонував, чи потрібно нам на Волинь, і почали виясняти, що це таке, тому що все-таки мовні бар'єри є, і нікуди не дінешся. Тому, коли взнали, що це для швидких, Дмитро Валерійовичу запропонували, він сказав, так, пану сказав, Лубінцю, так, пану Лубінцю, так, і він сказав, дійсно, вони нам потрібні, вони будуть рятувати життя. Вони відразу, ми сказали, що в нас тут нема такої гарячої пори, і в нас багато швидких медичних, скажімо, наших автомобілів обладнані даними апаратами, тому ми передали їх відразу туди без жодного вагання, тому що там вони дійсно потрібні. Там триває війна, і не тільки дефібрилятори, а й швидкі автомобілі і інші, і рентген, і інше медичне обладнання, ну, переправляється і буде переправлятися, тому що постійний діалог, ви кажете, кабінет міставий, косередок такого гуманітарного блоку, можливо, але, напевно, через те, що не всі вантажі йдуть на Волинську область. Тобто, дійсно, у нас є при військовій адміністрації координаційний центр, є склади, є люди, які відповідають за гуманітарні напрямки, але багато вантажів, які приходять з-за кордону, і навіть Сполучених Штатів Америки, вони є якраз адресними. Тому наша мета комунікувати між собою всі ті благодійні організації, міжнародних інвесторів, скажімо, донорів, ті, які допомагають нам на безоплатній основі, щоб все-таки воно дійшло дійсно в ту точку, куди воно має дійти, там, де воно конче потрібно. І ви знаєте, ми зараз навіть подивимося ці фотографії, не дарма я кажу, що подивимося, тому що дуже є багато зловживань щодо гуманітарних вантажів. Ось, це ваш кабінет. Так. Звідси все починалося. Ось так виглядають дефібрилятори. Ось вони, так? Приїхали з Будапешта. Це три дефібрилятори. От зараз я розпитаю, яким чином, знаєте, люди, можливо, хтось почує, і ще нам прийшли трішки дефібриляторів. Ось це пан Лубінець стоїть і теж представник, так? Хтось із. Волонтер. Це вже ви поїхали? Це вже зі сходу. Це вже ви везете вантаж фактично. Так. І передаєте його. Ось Донецька область. Який це день був, до речі? Це буквально початок цього тижня, так? Так. Це вже ви віддали фактично? Це вже передали на підрозділи аеророзвідки, дрони. Також зустрічалися з підрозділами морської піхоти. Це дуже відомий військовий медик з Волновахи, який зараз з 14-го року вже продовжує свою таку активну роботу. Це ж дефібрилятори в руках. Так, от якраз спілкуючись з цим лікарем, в якого в руках були ці дефібрилятори, він мені розповів, що якби вони мали цю техніку раніше, принаймні з їхнього підрозділу вдалося б врятувати щонайменше 5 чоловік. Тобто це вкрай необхідно мати сьогодні дефібрилятори і медичні засоби для швидкої реанімації. Особливо в спеку, коли є проблеми з серцем, коли є надмірні психологічні та фізичні навантаження. Серце також не витримує в багатьох випадках. І навіть, як то кажуть, не потрібно ворожої кулі для того, аби втратити наших важливих людей. Пану Григорію, яким чином до нас виходять, на нас виходять волонтери? Ось, можливо, хтось не знає, яким чином це зробити, але сказали, що ця допомога є адресною, так, для органів місцевого самоврядування. Я так розумію, що це і підтверджується документально. Як це відбувається логістично? Логістично, на даний момент ми зараз маємо, наприклад, заявки від багатьох, скажімо, гарячих точок. Тобто гаряча точка – це і там, де летять кулі, де там летять бомби авіаційні, зрештою, де гинуть люди, так само і гарячі точки, де фактично перед окупованою територією збирається дуже багато внутрішньопереміщених осіб,
з тих територій, на яких ведуться бойові дії. Звертаються голови ОТГ, звертаються, знову ж таки, міські голови. Кривий Ріг, наприклад, так? Кривий Ріг, Бородянка, зрештою ті самі Суми, багато міст Сумської області. Зрештою, мої колеги, голови обласних рад, які теж не мають в кого попросити допомоги. Ну і з іншого боку, дивляться, що комунікація є, воно все підтверджується. Зрозумійте, що якщо ти зробиш аж погано, ніхто до тебе більше ніколи не буде звертатися. Тому постійно звертаються. От сьогодні мав розмову, знову ж таки, Швеції, операційні набори. Не будемо казати, для якого закладу, але вони, знову ж таки, сьогодні прийшли, і вони вже відвантажені. І якраз ці операційні набори будуть використані в операціях і будуть рятувати життя наших бійців. І не тільки бійців. Знову ж таки, є інші харчові набори, там, зрештою, молоко, яке... Ну, меценат, скажімо, донор, він хоче, щоб воно все-таки попало або на передову під військову якусь частину, або для людей, які цього дуже сильно потребують. Ми відправляли 3 машини на Харків, і там є, знову ж таки, волонтерська організація, яка розвозить по метро, по бомбосховищах це молоко, оскільки під час ранішніх бомбардувань, зараз ми бачимо, знову ж таки, обстріли йдуть. Люди по 20 годин були під землею. Тобто вони виходили, можливо, на сонце зовсім на короткий проміжок часу. Тобто вітаміни, кальцій, воно все потрібно. Тобто воно для організму досить потрібно. І, знову ж таки, діалог іде, що потрібно вам. Крім зброї. Тобто ми розуміємо, що це міжурядові угоди, що це є зовсім інші, якби, рівень домовленостей. Ми не ліземо, ми розуміємо, що це... Різну військову амуніцію, так, не втручаєтеся. Так, ну, частково, можливо, якщо вони надають, то ми передаємо особисто за кошти працівників обласної ради, виконавчого апарату. Було придбано там комплект форми, ще меценати надали там білизну, носки, рації, там інші. І ми передали на 14-ту бригаду, привезли Володимир і передали виконуючу військову командира. Що стосується іншого, тобто вони питають, і ми кажемо, що нам на даний момент, оскільки війна не закінчилася, вона ще буде тривати, у нас багато, ну, багато знедолених людей, які позбавилися навіть своїх будинків, проживають там, умовно, в різних місцях, вони потребують і засобів гігієни, і гуртожитки, дитсадочки, і продукти тривалого терміну зберігання, зрештою, ну, і одяг. Якщо на початках він, можливо, і не потрібний був, то зараз вже теж люди виснажилися, і люди потребують цього. Тим більше сезон змінюється вже, коли везли зимовий, різко прийшла весна, а тепер літо. Ну, то ви знаєте, от дуже важливо, як ви сказали, так, не втратити довіри і щось зробити, не дай Бог, неправильно. Щоб все було правильно, погодьтеся, потрібна і звітність, ну і зрештою прозорість того, куди надходить той чи інший вантаж. Довіра є з боку наших міжнародних помічників. Тому що, от пан Олександр сказав, нам не потрібно допустити помилки 2014 року, коли, знаєте, всі якось так призабули, що це була дійсно війна. Я на своєму рівні можу, там, наприклад, гарантувати дійсно, що цей вантаж попаде в ті чи інші речі. Якщо воно проходить якраз через обласну раду там, або через комунальні заклади обласної ради, обов'язково затверджуємо, і воно пішло. Коли воно йде від наших міжнародних партнерів, наприклад, через пана Олександра, то він їздить сам за кордон, він сам домовляється, і це дуже правильна робота. Тобто люди виснажуються, і коли ти їх не будеш, скажімо так, підштовхувати, вони просто в один прекрасний момент забудуть за тебе. Ну, не те, що забудуть за тебе, що є, просто пропаде бажання тобі допомагати. Коли постійно стукати в якісь двері, хтось буде відкривати. Чудово розуміємо, що і Європа, і Польща, і світ вже виснажилися допомагати, бо це ж чиїсь, напевно, якісь були власні заощадження, ще щось. І для них війна не така близька, як для нас, хоча нас вважають глибоким тилом. А ті ракети, які летять і на Західну Україну, на Центральну Україну, по цілій Україні, ми розуміємо, що не все так просто. І чудово знаємо, що прийде той момент, що навіть все своє прийдеться віддати, хоча і так багато віддали. Але знову ж очікуємо внутрішньопереміщених осіб. Нам доводять цифри, де їх розселяти, де взагалі розміщувати людей, військових і всього решти. Тобто це теж падає, як і на органи місцевого самоврядування, на простих людей, на комунальні заклади. І в цей, скажімо, час війни Волинська обласна рада не є розпорядником бюджетних коштів. Ці всі повноваження перейшли на військову адміністрацію. Тобто тут, знову ж таки, має бути симбіоз і розуміння те, що ми маємо допомагати один одному. Тобто ми, як в управлінні нашими комунальними підприємствами, навіть не дивлячись, що є делеговані повноваження для окремих установ. І вони
як орган, який зараз є розпорядником бюджетних коштів і першочергово розподіляє ті кошти, на які завдання потрібно в першу чергу їх виділити. Тобто десь, якби не було комунікації, ну, напевно, був би якийсь стопор. Поки що, слава Богу, все нормально, працюємо далі. Пане Олександре, що ви мали на увазі з приводу помилки 2014 року? Оце якраз стосується і всіх людей, які десь, знаєте, те, що ви говорили. Трішки призабувають, що ми нині от живемо нібито під мирним небом, але насправді не так все прекрасно. Буквально там декілька годин тому, так, знову були чергові ракетні удари, і вони летіли саме в сторону Західної України. Так, це напряму пов'язано із тим, що ми дуже добре всі пам'ятаємо, як в перші дні війни всі ринулися допомагати, пекти пироги, збирати харчі, одяг, будь-яку допомогу для наших військових. І яка ситуація зараз, коли всі вже почали дійсно вертатися до мирного, спокійного життя, до своєї роботи, до своїх родин, і почали потроху забувати, на жаль, про війну, про те, що дійсно війна йде. І навіть спілкуючись з тими хлопцями, які безпосередньо зараз в зоні бойових дій, вони зі мною діляться тим, що відвідуючи, наприклад, те саме Дніпро, коли вони бачать, як люди спокійно собі в розважальних закладах сидять, а це буквально сотня кілометрів від фронту, в них просто вже закрадаються сумніви, ну, чи дійсно потрібно те, що вони роблять. В них просто в самих починають опускатися руки. І те, що ми до них їздимо, те, що не лише ми, але багато волонтерів з Волині безпосередньо виїздять в зону бойових дій. І я впевнений, що з України також дуже багато волонтерів їздять. Для них це дуже, дуже потрібно. Ця увага, те, що їм привезли, те, що про них не забувають, їх підтримують. З ними вся українська нація, вся міжнародна спільнота. Ми повинні в першу чергу мотивувати цих хлопців, тому що вони наш щит. І вони, відповідно, ми щит Європи. І я вам більше скажу, що зброя наша сьогоднішня – це не лише автомати, там, чи гармати, чи ракети стратегічного спрямування. Зброя – це і слово, зброя – це і єдність, зброя – це і взаємопідтримка. Чоловіки по своїй натурі, вони взагалі не мають права бути безтурботними, тому що все своє життя вони несуть відповідальність за дітей, за родини, за свою землю, за свою державу. І, відповідно, нам потрібні і перемоги, і ця дуже важлива робота і на інформаційному фронті, робота з підвищення іміджу України на міжнародній арені, робота стратегічно важливих підприємств, робота чоловіків як платників податків і відповідно, волонтерська робота. Тому ми всі повинні взяти до рук, але кожен свою зброю. І не повторюючи помилок 2014 року, впевнено, разом іти до перемоги. Ви знаєте, якраз от повернувся ще трішки до Донбасу, ви сказали про наших хлопців. Дійсно, от зараз іде, знаєте, така війна артилерії, багато хто з військових експертів говорить про це. І вчора ми чули, скільки нам потрібно зброї для того, щоб йти в контрнаступ. Насправді, дуже багато. Надіємося, що десь там на засіданні НАТО буде це підтверджено. Знову ж таки, розвідка, це йдеться про аеророзвідку, і ви відвідували одну із таких тактичних груп, і артилерія, так? Розвідка – це дрони. Ви везли одні із дронів, які теж передали представникам військовим. Можливо, хтось, знаєте, не знає, на що гроші збирати. Я ось так умовно скажу. На що потрібно? Зараз... Бо військового такого сильно ми ж не купимо, розуміємо, розумію. Так? Зараз, якби, пройшло трошки часу, і волонтерські фонди здебільшого вже кожен собі обрав спеціалізацію. От так, як я бачу, спілкуючись в волонтерській спільноті, спочатку ми всі приймали все і все віддавали. Від пирогів до всього, так, до кінця. Від пирогів до дронів. Вареників. Так. А зараз деякі волонтерські організації переключилися виключно на підтримку військових. Деякі, от, наприклад, як і наш основний напрямок, створеного нещодавно Фонду національного розвитку, це медицина. Угу. На сьогоднішній день вже готується черговий потужний медичний вантаж, який повинен забезпечити 7 регіонів України. Лікарні 7 регіонів України важливою медициною. Хтось взяв напрямок біженці, тимчасово переміщені, робота з центрами для біженців, робота точково з родинами біженців, дехто там в тому самому Харкові адресно розвозить посилки для маленьких українців. Також ми з такими організаціями співпрацюємо. Я вважаю, що потрібно зараз звертатися і до тих волонтерських організацій, які ми знаємо, до яких є довіра, і вони, відповідно, допоможуть.
підкажуть, куди краще. Наприклад, якщо говорити за міжнародних партнерів, то дехто говорить, ми, наприклад, не можемо допомогти військовим, давайте ми допоможемо медициною. Хтось каже навпаки. І, відповідно, люди вже повинні зорієнтуватися, в якому напрямку вони хотіли би допомогти. Хтось задонатить на армію через певні фонди, хтось звернеться підтримати медичні заклади, хтось безпосередньо допоможе тимчасово переміщеним особам. Фонд національного розвитку, що це за можлива структура, яка може діяти, знову ж таки, з обласною радою? І як ви бачите її розвиток? Знову ж таки, в тому такому, знаєте, медичному напрямку, пане Григорій? Ну, напевно, не тільки в медичному. Медичний напрямок – це те, що ми зараз обрали, який конче необхідний, тому що забезпечення і госпіталів, лікарень, екстрених медичних служб, зрештою навіть передової необхідними медикаментами, аптечками, всього решта, це дійсно є напрямок. Чого національного відродження? Тому що якраз, напевне, та комунікація і співпраця з різними фондами, допомога їм, зокрема, і як пана Олександра, як мого радника по гуманітарних питаннях, дасть змогу нам, напевне, більше комунікувати як за кордоном, так і тут, для того, щоб ті напрямки повністю були заповнені. Тобто не було, що в нас йдуть тільки там медикаменти, але не йдуть продукти харчування, чи не йдуть, я не знаю, там речі, одяг, все решта. Тому якраз оце цей симбіоз, який в нас, напевно, вже зробився із перших днів війни, коли дійсно, напевно, був хаос, і було в когось там на складах 40 тонн картоплі і дві банки тушонки і купа одягу, а в когось було там дві фури тушонки і, скажімо, зовсім не було картоплі. Тобто такі вантажі потрібно було, ну, не можна все завести в одну точку. Тобто це треба розбавляти. З перших днів військова адміністрація почала формувати такі палети, як звані, там кожен вантаж, він містив окремо овочі, фрукти, якщо вони були, зрештою, якісь м'ясо, м'ясні продукти, консерви, все решта, все палітувалося і все йшло в якусь одну точку, щоб можна було рівномірно розподілити. А і не прожити. Да, і не переситити чимось більшим. Тому ми продовжуємо, напевно, більш, напевно, адресно, не тільки якби централізовано, а адресно співпрацюємо з різними фондами. Ну, але з паном Олександром, напевно, не більше співпрацюємо з перших днів, так само, як і з фондером Ігоря Петровича, але стільки разом, який взагалі накрив дуже велику кількість і передової, і зрештою, і тимчасово переміщених, інших гарячих точок, якраз з гуманітарними вантажами, який дійсно працював і працює досить потужно вже не перший рік. І ми, як окремі структури, напевно, між собою комунікуємо і далі закриваємо ті всі проблемні питання, які виникають не тільки на Донбасі, але й на Волині, до речі. І на Кіровоградщині, і зрештою, і на Волині. От, до речі, для волинських медичних закладів, комунальних об'єктів, знову ж таки, які потребують чимало речей, адже, погодьтеся, знаєте, ніхто ж не відміняв ті захворювання, якими хворіють наші люди, теж знає, що румунський вантаж і інші вантажі з інших країн якраз потрапили до нашого протитуберкульозного диспансеру і не тільки. І протитуберкульозний диспансер, і онкодиспансери, обласної лікарні, найближчим часом, знову ж таки, Волинське територіальне медичне об'єднання 300 дитинства теж отримає і отримувало вже раніше і медикаменти, і зрештою інший гуманітарний вантаж. Звичайно, там специфічне обладнання є. Ми для наших донорів, в принципі, розкинули те, що потрібно. Ірина Іванівна дала такий список дійсно тих потреб, які не приходять з гуманітарними вантажами. Тому ми точку відправляємо, тобто або на Іспанію, або на Прибалтику, або на Німеччину, і вже люди підбирають. Якщо буде така змога, вони однозначно передадуть те унікальне обладнання, яке не можна прийти в аптеку чи в якісь там медичні фірмі замовити, вони тобі привезуть за короткий проміжок часу. А це потрібно для діток, для новонароджених, для недоношених, ну і для всіх категорій. Тому ми знову ж таки спілкуємося з усіма, перекидаємо ті заявки, і далі, коли воно приходить, воно відразу передається. Ми робимо фотозвіт для того, щоб воно дійсно попало туди, куди потрібно, ну і в подальшому далі починаємо працювати. Ви знаєте, пане Олександр, є дуже багато таких нарікань з боку волонтерів, які от саме за кордоном, я думаю, мене всі зрозуміють, з приводу того, як ведуть себе українці, як вони тут себе ведуть, як вони ведуть себе за кордоном, і дуже часто вони негативно на це дивляться. То як би мали вести себе українці? От це таке, знаєте, запитання. Тому що ви бачили дві реальності. І війну на Донбасі, де летять ракети і низько літаки гудуть, і ми розуміємо, як там сьогодні витримати нашим хлопцям оцих півгодини, де за секунду канонади не припиняються.
ось цей момент, такий, як би вони мали себе вести? Бо знаєте, хтось так скаже, а у вас там в кав'ярнях і біля кав'ярень автомобілі такі, що ви можете купити 3 УЗД-апарати, чи умовно купити 150 катетерів, то продавайте ваші автівки, а ми вам не будемо допомагати. Може бути такий момент? Може бути. Так само, як і може бути уявлення того, що з Донбасу всі повтікали, тут на дорогих автівках відвідують кав'ярні і ресторани, а ми там за них воюємо. Така думка, на жаль, також є поширена. У наших хлопців, правильно ж? І не лише у хлопців, всього населення. Так само, як і думка в європейців. Ніколи не можна оцінювати націю за якимось певними прикладами. Негативними, чи навіть деколи позитивними. Загально, я вважаю, моя особиста думка, що ми маємо себе поводити в Європі з вдячністю, але з гордо піднятою головою. Тому що на сьогоднішній день саме Україна виступила щитом для всього світу, аби стримати цю путінську агресію. І наші хлопці віддають своє життя на сході України, на півдні України за те, що під Любліном не стоять ракети дальнього спрямування і стратегічного, і тактичного, що поляки спокійно живуть своїм мирним життям, відновлюють і підсилюють економіку, і в них немає жодних загроз. Саме через це я вважаю, що європейці, ми не повинні бути такими прохачами, знаєте, в Європі. Ми повинні вести себе гідно, але дійсно із вдячністю, і з повагою до європейських цінностей, до європейських колег, адже вони гостинно в багатьох країнах приймають наших людей і надають всіляко, допомагають біженцям з України. І бачимо приклади, що допомагають все ж таки нашій країні з озброєнням, з відновленням економіки. І якби, я думаю, що цю роботу потрібно продовжувати. Це така от підвищення іміджу України на міжнародній арені. Але я так само хочу закликати до всіх українців, які перебувають за кордоном, щоб вони гідно і достойно представляли нашу країну. Ні в якому разі не дискредитували наших хлопців, які гинуть сьогодні, своєю якоюсь нетактовною поведінкою, своїм зверхнім відношенням до людей. І я вірю, що нашу країну попереду чекає світле майбутнє. Потрібно лише боротися і трошки потерпіти, і ми обов'язково переможемо. Пане Григорію, що далі? Що от зараз на часі? Які гуманітарні вантажі можуть до нас заїхати? Що ми чекаємо? Я чула про медичне, таке от спеціальне операційне обладнання, яке має бути для нас. Але от як ви бачите, тому що літо ж без відпусток і без вихідних. Війна триває, і національна мобілізація, і воєнний час продовжений. Ведемо перемовини і про, знову ж таки, далі, і засоби гігієни, і про продукти харчування. Зараз ми плідно працюємо із Сполученими Штатами Америки. Там, як обласна рада, я маю на увазі, не тільки, і через інші фонди, і як особисто. Обласна рада, да, і особисто я, мене дуже багато знайомих є за кордоном, які допомагають і збирати там гуманітарні вантажі, проводити якісь акції, там печуть печиво, роблять концерти в вишиванках з українськими піснями, збирають кошти на збирають кошти якраз на якусь або військову амуніцію, або квадрокоптера, або якось тепловізора. Тобто вони постійно чимось займаються. На щастя, руки не падають, вони продовжують займатися і знайомлять з іншими досить потужними фінансовими фондами, які готові, але не всім допомагати. Важко тільки те, що дійсно дорога доставка до якраз України, а по морю вона трохи довга, і чекати приходиться трохи довше. Особливо з Америки погоджуємося. Літак – це взагалі космічні кошти. Ну, а зрештою, більшості контейнера приходять морем, вже тоді знову ж таки треба допомогти налагодити логістику. Це знову ж підключаються вже інші там знайомі або організації, чи знову ж ті благодійні фонди, які довозять деколи до Луцька, деколи навпаки, тільки десь на якусь проміжну точку. Це знову ж таки логістика. І зараз логістикою теж важко, ви бачите, ще з паливом. Тому ми боремося за кожен, напевне, вантаж.
який потрібен для і волинян, і який потрібен на передовій, чи в тих територіях, де велика кількість внутрішньопереміщених осіб. І яка потрібна навіть Камінь-Каширщині, де вони нещодавно теж були, так, і де є дітки, були, які потребують ті памперси, які приїхали, такий довжелезний шлях. Ну, це була така особлива пропозиція і така потреба якраз для саме того гуманітарного хабу. Я не буду в цілях безпеки казати, де він знаходиться, але він досить гарно облаштований, там чітко пофасовано, де одяг, де медикаменти, де засоби гігієни, де, зрештою, і дитячий одяг, дитяче харчування, ну і все те, що необхідне. І навіть є велика кількість запасу і тих самих матрасів, одіял, постільної білизни, які надають безкоштовно для тих людей, внутрішньопереміщених, які приходять з паспортами, ведеться повністю облік і досить на високому рівні це все зорганізовано. Ну, ми далі продовжуємо, ми далі працюємо. Можливо, зараз не так видно роботу обласної ради в сесійній залі, але повірте, що кожен депутат, який представляє Волинську обласну раду на своєму рівні, в своєму регіоні, робить все можливе для того, щоб все-таки допомогти і волинянам, і допомогти, зрештою, цілій державі. І це, напевне, десятки відправлених автомобілів, це там десятки відправлених вантажних автомобілів, великих вантажних автомобілів, які з кожного регіону їдуть, і які теж між собою мають якусь комунікацію, чи це Миколаївська область, чи це Херсонська область, чи це є, знову ж таки, ті самі Суми, Кіровоград, Чернігів, Харків. Тобто все працює, все живе. Ну, можливо, не всі хочуть себе дуже вішувати, але робота дійсно постійно така кипляча. Пане Олександре, на сам кінець, чи збираєтеся вкотре на український Донецьк? Тому що у вас така промовиста футболка, хоча, ви знаєте, небезпечно. Я думаю, що край небезпечно їздити туди. Знову ж таки, що з черговими вантажами попереду на сам кінець? Після крайньої нашої поїздки на Донеччину, дійсно, зібрали потреби. Відвідали декілька ряд медичних закладів і військових підрозділів. Разом із командою Дмитра Валерійовича Лубінця зараз активно працюємо, аби консолідувати ці всі потреби, збити в єдину, і вже плануємо туди декілька вантажівок відправити. Зараз попередньо плануємо візит в Німеччину. В понеділок відбудеться дуже серйозна прес-конференція в медичній сфері в Франкфурті німецькому, де я думаю, що вдасться взяти участь і відповідно зібрати певний медичний вантаж для донецьких лікарень, а також чимало гуманітарного вантажу, який ми у співпраці з різними фондами Волині і з Волинською обласною радою плануємо також туди направити. До речі, сьогодні приїде, чекаємо помічника Дмитра Валерійовича до нас на склад в спорткомплекс «Динамо», і будемо разом формувати цей необхідний гуманітарний вантаж. Паралельно також вже сьогодні надійшла інформація, що прибули медичні ліжка, які ми також обіцяли доправити до лікарень Кривбасу. Тому продовжуємо допомагати всій Україні. І найближчим часом після повернення із закордону плануємо знову відвідати Донецьку область. Ну, ось так сьогодні з сильними і мужніми чоловіками Волинської обласної ради. Я нагадаю, що Григорій Недопад, голова Волинської обласної ради, і Олександр Кулаков, радник голови Волинської обласної ради з гуманітарних питань, були гостями нашого ефіру наживо. Я вам дякую і успіхів у вашій нелегкій роботі. Ну і ви знаєте, на сам кінець усім глядачам, подивіться цей ефір від початку до завершення, і ви знаєте, десь відчуємо ту нотку, що ми десь не додали або що ми десь втратили в цей період, коли війна не припиняється. Хоча, ви знаєте, хочеться видихнути, але поки що ще зарано. Тримаємося, бережімо один одного, все буде Україна, не перемикайте 12-й канал.